Механізм дуже простий. Механізм закріплено у статті 1 закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, де чітко зазначений перелік осіб, які відносяться до числа дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Тобто, це, по-перше, діти пільгових категорій, і це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти, один з батьків, яких загинув в зоні проведення АТО та ООС, батьків-учасників АТО та ООС. От. І вже після цієї категорії вже йдуть інші категорії дітей, тобто і талановиті, та обдаровані, і відмінники навчання, і діти, які перебувають на диспансерному обліку. Тобто оцей перелік, він чітко зазначений у законі, і закон нам чітко говорить про те, куди саме замовник послуги, на яких дітей саме можна спрямовувати ці кошти на закупівлю путівок, для яких саме категорій дітей. А скажіть, будь ласка, чи всі діти, які мають на це право, можуть і мають цю можливість оздоровитись? Знаєте, ми з кожним роком намагаємось охопити якомога більшу кількість дітей. Ну, звісно, на всіх, чесно кажучи, може і не вистачить тих фінансових ресурсів, але тут треба теж зазначити, що кожного року видатки збільшуються на оздоровлення, і це великий плюс, що вони збільшуються, і ми маємо з кожним роком можливість охоплювати більшу частину дітей. Але ж з іншого боку, також кожного року і додаються і діти пільгових категорій, тобто вносяться відповідні зміни до закону України. От. І, ну, але ж при всьому цьому ми постійно працюємо з районами, з містами, з об'єднаними територіальними громадами. Видаємо завчасне розпорядження облдержадміністрації щодо підготовки до оздоровчого сезону, де вдаємо чіткі завдання щодо якомога більше спрямовувати коштів саме в літній період на забезпечення дітей послугами оздоровлення та відпочинку.